Шефська допомога військовим гарнізонам. Згідно із указом президента від 11 лютого поточного року, місцеві державні адміністрації зобов'язані допомагати у забезпеченні військових частин продовольством, паливно-мастильними матеріалами та матеріально-технічними засобами. У Миколаївській області на сьогодні створена координаційна рада з надання шефської допомоги. Голова цієї ради – Микола Романчук. За його словами, зараз в Миколаєві існує один військовий гарнізон, ще три розташовані в межах області. У нас сьогодні є гарнізони в Очаковському районі, Надіжковському районі, гарнізони мастерських частей в Первомайській і в Вознесенському районі. Таким образом, у адміністрації сьогодні зробив шаг вперед. Він не розділив воїнські частини на хороших і плохих, він об'єднав їх під одним предложенням, що воїнські частини, прокурори на території Миколаївської області – це наша проблема. Окрім шефської допомоги, на Раді регіонального розвитку підняли питання контрактної служби в зоні АТО та збільшення зарплати військовим. На передовій бійці отримуватимуть мінімальну зарплату 7 тисяч гривень. Проте не всі про це знають. Прошу рекомендувати главам адміністрації, руководителям совету всіх рівнів виділити определені средства на те, щоб розмістити в кожному районі, ну, як мінімум, 2-3 бігборда. Військовий комісар Миколаївської області запропонував поширювати тематичні вимпели, а також створити стенди в громадських місцях для інформування населення про службу в Збройних силах України. За кількістю мобілізованих Миколаївська область входить до трійки кращих областей України. Анна Бурейко, Сергій Ярмаков, телевізійні новини Миколаївщини.